Ольга – випускниця Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Дівчина говорить, поведінка викладача була нетактовною. Професор інколи не приходив на пари, мотивуючи це тим, що відзначає російське свято. Він зразу заявив, що як ви можете говорити про те, що, що Росія вам ворог, адже ми стільки років були друзями. Ну, я перепрошую, якими друзями на момент 14-го року і те, що зараз відбувається. Ну, треба ж трішки думати, тим паче, що він викладач і безпосередньо він завідуючий кафедри. Як ти можеш так говорити? Сергій Шубін – доктор наук з державного управління, кандидат політичних наук та завідувач кафедри гуманітарних дисциплін Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Днями в коментарях під власним постом на сторінці у Фейсбук професор написав: «Не мова, а блювота какая-то. Чем больше ее насильственно навязывают, тем сильнее уровень отторжения от ее использования». На камеру каже, у коментарі йдеться в цілому про мовне питання, а не про українську мову. Я ж не маю в виду український язик. Я ж не мав на увазі українську мову. Я просто сказав питання про мову, коли починають порушувати та нав'язувати, то в цьому сенсі викликає відразу у будь-якої людини. Будь-яка людина може відстоювати свою точку зору, свою мову, свою культуру. А те, що я назвав цю проблему блювотною, ну і слава Богові. Сторінка Сергія Шубіна у Фейсбук заповнена посиланнями на російські пабліки та спільноти. На світлинах заборонена в Україні символіка: георгіївська стрічка, червона зірка, серп та молот. На головній фотографії напис «Мой рідний язик – русський». Втім, слова колишньої студентки Ольги щодо пропаганди дружби із країною-агресором та визнання терористичних організацій ЛДНР професор спростовує. Це частина території, яка не підконтрольна офіційній владі Києва. Причини ми не будемо розкривати, чому так сталося. Це історично так склалось, тому що, можна так сказати, 7 років минуло. Тому я такого не казав. За подібний випадок службове розслідування у навчальному закладі стосовно викладача Сергія Шубіна вже проводилось, розповів директор Миколаївського інституту права Богдан Фасій. Говорить, поведінка викладача неприпустима. З приводу цього вже було проведено службове розслідування. Даному професору було оголошено догану, але звільнення тут неможливе, тому що до цього скарг ніяк на цього професора більше не було. Пройшов рік, знову відбулася подія, яка неприпустима. Взагалі, воно відбулося, якщо не помиляюся, 4.07.2021 року, це в неділю. З понеділка ми почали нове службове розслідування, воно поки наразі триває. Я надію, що пару днів воно закінчиться. Зараз даний професор з нами на зв'язок не виходить, він знаходиться у відпустці, тому такі самі питання я б хотів йому також задати особисто. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь в телефонному коментарі говорить, якщо до його офісу надійде звернення від студентів або колег професора Шубіна, то за з'ясуванням звертатимуться до навчального закладу та до Міністерства освіти. Я сумніваюся, що професор Шубін не усвідомлює, в якій країні він мешкає, і йому, як учаснику бойових дій, варто зарубати на носі, що той, хто розпалює ворожнечу, в тому числі на мовному питанні, обов'язково доведеться нести свою відповідальність. Я публічно звертаюся і до ректора Одеського національного університету, Миколаївська філія, якої знаходиться безпосередньо в підпорядкуванні, з тим, щоб ця ситуація набула не тільки суспільного розголосу, але й розгляду на засіданні вченої ради. Юрист Юрій Барк говорить, що своїми висловлюваннями в аудиторіях та на власній сторінці у соцмережах професор Сергій Шубін порушує кілька законів. Зокрема, закон про забезпечення функціонування української мови як державної, а також закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.